всіх, хто нас дивиться. В ефірі інформаційна програма «Вісті ТТБ» і я, її ведуча, Анастасія Чичко. Уже традиційно розпочинаємо наш випуск з короткого огляду на актуальніших подій. 65 мільйонів гривень виділили з державного бюджету для того, щоб погасити заборгованість медикам області. На Тернопільщині відкрили першу шкільну автоматизовану обсерваторію. Понад 16 тонн продуктів харчування доправили тернопільські волонтери в зону АТО. Стрічки «Я бачу» та «Доторкнись і побач» демонстрували для незрячих у Тернополі. 65 мільйонів гривень виділили з державного бюджету для того, аби погасити заборгованість медикам області. Цієї суми буде достатньо, аби віддати заробітну плату, матеріальну допомогу й інші виплати, запевнив начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Володимир Бугайчук. Нагадаю, протягом останнього тижня акції протесту провели медики з Тернопільщини, зокрема із Залістів, Підволочиська і Лановець, де вимагали у влади погашення заборгованості зарплати за кілька місяців. На рівні Кабінету міністрів було прийнято рішення щодо виділення додаткових коштів для Тернопільської області, і сума складає 65 мільйонів 300. Сума дає можливість разом з медичною субвенцією, це 8 мільйонів 100, яку ми отримали тиждень тому, спільно закрити повністю заборгованість по заробітній платі, які є сьогодні в наших лікувальних закладах, з виплаченням матеріальної допомоги на оздоровлення і інших виплат. Досудове розслідування у справі вбивства жительки селища міського типу Вишнівець Ірини Мукоїди, яке трапилося 26 червня цього року, завершили. Як повідомляє відділ комунікації Нацполіції у Тернопільській області, слідчо-оперативні заходи та експертизи, які тривали півроку, таки допомогли встановити особу підозрюваного. Ним виявився житель сусіднього села, 17-річний студент другого курсу місцевого вишу. 21 грудня працівники поліції направили обвинувальний акт за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, поєднане із насильницьким задоволенням статевої пристрасті неприродним способом» та частини 3 статті 153 Кримінального кодексу України «Задоволення статевої пристрасті неприродним способом, що спричинило особливо тяжкі наслідки». Міру покарання обвинуваченому невдовзі обере суд. У Тернополі 49 нових патрульних поліціянтів. Вони урочисто склали присягу і заступили на службу. У рядах патрульних 15 жінок і 34 чоловіки. Також в управлінні патрульної поліції області представили нового начальника. Детальніше про це у сюжеті Богдана Сарабун. 28-річна Олеся склала присягу на вірність українському народу, адже вірить. Саме в лавах патрульних поліцейських зможе змінити життя своєї дитини на краще. Жінка каже, знає, що служба буде нелегкою, проте готова долати труднощі і разом з колегами допомагати країні стати по-справжньому європейською. Треба бути людиною, треба бути кращим, треба прямувати до якихось ідеалів, навіть, можна сказати, європейських, взагалі українських. Просто, якби... Заради наших дітей ми маємо бути краще, і ми маємо будувати суспільство для них. Служба сама по собі буде важка, але з такою підтримкою, як в нас є, рідних, близьких, я думаю, ми справимося. Головне – мати ціль, мету, яка і є в нас. Підтримати Олесю прийшли рідні та друзі. Серед них – коханий чоловік. Ігор зізнається, що, незважаючи на те, що служба поліцейського є нелегкою, не відмовляв дружину від неї, а навпаки, намагався всяко підтримати її вибір. Це насправді дуже нелегка професія і дуже відповідальна. Я прийшов підтримати хлопця, дружину, сім'ю. Ні, я не відмовляв, я всіляко її підтримував. Я розумію, що це нелегка робота, але в сім'ї головна дуже підтримка. Я вирішив підтримати дружину, тому що вона як ставить цілі, сім'я для того, щоб підтримувати. Прийшов підтримати нових патрульних і доброволець Валерій Чоботар. Військовий каже, що якби не віковий бар'єр, то й сам би став одним з поліцейських. Адже бачить, система справді змінюється.
Щоб щось змінити, треба, щоб кожна людина щось вклала. Ці люди взяли відповідальність. Я вважаю, що люди пішли з зовсім іншою мотивацією туди. І люди, які готові щось міняти і працювати. Це саме головне. Причини, чому люди йдуть в поліцію зараз. І причини, чому люди йшли в міліцію, мені здається, що відрізняються. Для мене змінилося дуже багато. Окрім посвяти нових копів, в управлінні патрульної поліції області представили нового начальника. Ним став уродженець Скалиподільської Борщівського району Богдан Шевчук. До того, як очолив патрульну поліцію Тернопільщини, чоловік був начальником відділу чергової служби патрульної поліції Житомира. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Першу на Тернопільщині шкільну автоматизовану обсерваторію відкрили у Байковецькій громаді. Потужний телескоп з автонаведенням, сучасне комп'ютерне обладнання та практичні навчальні матеріали. Витратили на створення обсерваторії більше 200 тисяч гривень. Подробиці у сюжеті Соломії Струс. Чи може існувати життя на Марсі? Чи є спосіб побудувати там космічну станцію? Та як охолодити Венеру? Відповідь на ці питання намагається знайти 9-річний Богдан, учень Лозівської школи. Допитливий хлопчик захоплюється астрономією, обожнює зірки. Однак можливість заглянути у телескоп йому раніше не випадала. Новина про відкриття обсерваторії у його школі дитину вразила. Каже, кілька разів уже використовував новий телескоп. Я ще так думаю, щось так про Венеру. Чи можна туди багато, ну так, від сонця її так поставити, відбити, так би сказати, від сонця такими великими дзеркалами, що промені просто би відлетіли. І тоді направити багато льодових астероїдів, аби вони її остудили, і там вже можна було би так би жити би. Направити повітряну оболонку, так би сказати. В обсерваторії проходитимуть уроки астрономії. Окрім цього, планують проводити заняття астрономічних гуртків, науково-дослідні роботи Малої академії наук. Відвідувати її зможуть також усі охочі, жителі громади та гості. Для вчителя як астрономія – це неоцінений скарб, тому що уроки астрономії не тільки ми можемо вивчати, маючи ось навіть ту комп'ютерну техніку, а маючи такі засоби, ми можемо ці об'єкти спостерігати. Я маю на увазі небесні об'єкти, дійсно, в реальному часі. У створенні обсерваторії Байковецькій громаді допомогла програма «USAID Добре», що виділила на обладнання понад 120 тисяч гривень. Ще 90 тисяч взяли з бюджету громади. Ця громада вибрала покращення освітніх послуг. І один з напрямків покращення освітніх послуг – це обладнання для шкіл. І це, саме тому був обраний такий проєкт. Загальна вартість проєкту від нас – це 10 тисяч доларів, але ми надаємо ці кошти лише за умов співфінансування. Облаштувати приміщення обсерваторії допомагають школярі. Кажуть, роблять це із задоволенням, адже тепер мають можливість зробити знімки інших планет. Я дуже радий, що у нас буде така обсерваторія, ну, тому що діти можуть прийти туди, зробити свої перші знімки, і, можливо, вони навіть надихнуть когось. І хтось, може, навіть стане видатним фізиком або зробить якесь велике відкриття в нашій історії. Це є дуже добре. І я надіюсь, що в майбутньому по селах, в цілій нашій країні буде побільше таких обсерваторій, і вже навіть наші діти, наші майбутні онуки зможуть так само там дивитися на зірки, спостерігати за планетами і робити нові відкриття для себе і для загалом для цілого світу. Думаю, під час відкриття цієї обсерваторії буду ходити, бо цікаво дізнатися про якісь сузір'я, зірки, можливо, якісь планети. Технічна обсерваторія складатиметься з двох частин – телескопа для візуального спостереження за небесними тілами та фотографічного інструмента для досліджень сонячної системи. Телескоп настільки потужний, зазначають науковці, що глядач зможе побачити навіть хмари на Юпітері. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Стрічки «Я бачу» та «Доторкнись і побач» демонстрували для незрячих у Тернополі. Адаптований фільм транслювали у рамках соціального проєкту «Без меж». На подію завітали близько 40 тернополян. Богдан Буденчук розповість більше. 65-річна пані Леся Василь втратила зір 4 роки тому. До того вона працювала медсестрою у навчальному закладі. Каже, їй приємно, що про людей з вадами зору не забувають. Звичайно, хотілося б, щоб такі фільми були всі для людей, таких незрячих. Тобто навіть телебачення, щоб було таким.
Бо уява в людини є. Якщо вона, наприклад, ще бачила колись, то її легше уявляти, що там є у цьому фільмі. Тифлокоментування, або ж окрема звукова доріжка із закадровим описом подій та персонажів фільму, існує у світовій практиці понад 40 років. Проте в Україні такі проекти запустили лише у 2013 році. Програмний комплекс, який допомагає у створенні тифлокоментарів для фільмів, розробив кандидат технічних наук, асистент Національного університету Львівська політехніка Андрій Демчук. Він повинен бути начитаний в правильних місцях. Правильні місця, згідно там європейської, американської практики, це ті місця, в яких немає важливих звукових якихось даних. Тобто це немає голосів акторів, немає якихось важливих там шумів, пострілів і тому подібного. Тому мій програмний комплекс якраз визначає такі місця і дозволяє вчитувати в ці місця ту тривалість, яку максимально можливо зробити. Він пояснює, щоб максимально було зрозуміло сюжет, який зараз буде відбуватися. Фільм «Я бачу» присвячений незрячому з дитинства Миколі Пеху та усім людям, котрі сприймають цей світ на дотик, живучи у темряві. Фільм розкриває історії та відчуття незрячих людей, які відважились на 33-денну подорож Україною на велосипедах-тандемах, подолавши більше 3000 кілометрів та проїхавши 10 областей Західної та Центральної України. Ідея створення фільму виникла під час самого велопробігу. З нами їхала разом режисерка Ольга Фреза-Фрезенко. І наш перший задум – це було знімати коротенькі ролики про велопробіг, як щоденник, що відбувається, чим ми живемо. Але в кінці, коли ми назбирали ось цей весь матеріал, Ольга побачила, що з нього може вийти щось більше, ніж просто ролики, і вона це все змонтувала разом у документальну стрічку. Я вважаю, що важливо будь-які фільми адаптовувати тифлокоментарем для того, щоб вони були доступними для людей з інвалідністю, зокрема для незрячих людей. Це вперше у Тернополі показали фільм з тифлокоментуванням. Таких стрічок з україномовними коментарями декілька, зокрема «Поводир», «Щоденник пам'яті», «Я бачу» та «Доторкнись і побач». Олег Войтович зазначає, що такі заходи потрібно проводити частіше. Це дуже важлива акція для соціалізації особи, для входження її в людське суспільство. Академік Філатов свій час говорив, що кожна людина повинна бачити сонце. Якщо це неможливо, то для того є ми, зрячі. От зрячі зараз люди роблять це, той благодійний проєкт «Кіно без меж», щоб людина, яка не бачить, могла побачити фільм і могла відчути те, що відчуває здорова людина. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Понад 16 тонн продуктів харчування, смаколики і найнеобхідніші речі нещодавно доправили тернопільські волонтери у зону проведення антитерористичної операції. Не забули й про подарунки до Дня Святого Миколая для захисників. Детальніше про це у наступному матеріалі. Близько 3 тижнів знадобилося для того, щоб зібрати усі необхідні речі для бійців на передову. Понад 16 тонн різноманітної продукції та більше 1500 подарунків до Дня Святого Миколая доправили волонтери у зону бойових дій. До акції долучились усі навчальні заклади Тернополя. Діти писали замальовки, розмальовки. Другим ділом, що діти дуже багато випекли різного печива, яке зберігається від місяця до 6 місяців. Це дуже приємно, більше 500 тонн. Батьки відгукнулися всі. Тих дітей, які навчаються в моєму навчальному закладі, відгукнулися, допомогли з закрутками, з тушонками. І що саме найбільше, це ми закупили, крім цього, що збирали гроші на дорогу, для того, щоб волонтери доставили це на горюче-змазуючі матеріали. І найбільше приємне те, що солдатам було, мабуть, що коли вони отримали самі найбільші смаки, це українське сало. Продовж 10 днів волонтери розвозили продукцію у населені пункти, де несуть службу наші військові. Кожен день з 6 ранку до 10 вечора безпосередньо 3 буса, в кожній команді було по 3-4 чоловіка, були поставлені напрямки. Мар'янка, Карловка, Краслогоровка, Авдіївка, Опитна, Водяна, Пєски, Світлодарська Духа, Майорськ, Зайцево. Часов'яр, Попасна, Троїцька, Верхньоторецька, всі ці пункти, що я назвав, безпосередньо я не буду робити уточнення, було доставлено. Тепле слово, теплі речі, ці подарунки. Хочу подякувати тернополянам, небайдужим громадянам, патріотам за те, що допомогли в проведенні цієї акції, за те, що допомогли з забезпеченням, за те, що наші хлопці мали можливість отримати досить такі великі подарунки на Миколая. Я бачив щасливі очі дорослих людей,
які вірять в казку, і вони побачили цю казку. Військовослужбовці подякували волонтерам за підтримку та подарунки, які отримали до Дня Святого Миколая. За такий тривалий час ви стали для нас друзями, нашою головною підтримкою. Ми вам вдячні за ваші подарунки, за вашу теплоту, що ви нас не забуваєте. Надіємося, що в тривалому часі ми всі повернемося і зможемо зустрітися на мирній землі. На знак подяки волонтерам військові передали прапор із підписами кожної бригади, де побували доброчинці. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Майстер-класи, прем'єрні і допрем'єрні покази українських фільмів, зустрічі з відомими режисерами, продюсерами, акторами і кастинги. У Тернополі підбили підсумки другого всеукраїнського форуму «Кінохвиля». Організатори фестивалю кажуть, на декілька днів місто таки стало центром кіноіндустрії. Як надалі розвиватимуть кіномистецтво у Тернополі, дізнавалась моя колега Богдана Сарабун. Окрім показів більш ніж 30 фільмів, цьогорічний фестиваль «Кінохвиля» мав чимало родзинок. Однією з них став перший в Тернополі кіносадочок, де дітки мали можливість спробувати себе у ролі акторів, ведучих і навіть самим зняти мультфільм. Тернопільська письменниця Ірина Мацько каже, за 2 місяці учасники кіносадочка підготували казку, мультфільм і тіньовий театр, який презентували на кінофорумі. За цей короткий час, який ми мали, ми підготували казку про кишмиша, який ласував цукерками, це про здорове харчування. Ми з дітками складали цю казку. Далі у нас є мультфільм, створений з дітками разом із студією «Руда Миша» Олена Мудра. Це «Океан і ми». Ми його будемо показувати і в соціальній мережі, і, можливо, вже на кінохвильці. І ми презентували казку. Ну, взяли, звичайно, таку трошки, щоб була відома, тому що в нас мало було часу. Це «Рукавичка на новий лад». Також у рамках другого всеукраїнського форуму «Кінохвиля» у місті провели кастинги, де відбирали акторів на різні ролі у нові українські фільми, які зніматимуть в наступному році. За словами організаторів, спробувати себе у кіно прийшло понад 300 тернополян, як професійних акторів, так і аматорів. Ще однією родзинкою став перший в Україні кінотролейбус, їдучи в якому можна не лише ознайомитися з історією українського кіно, але й стати героєм фільму. Задумка була така, щоб максимально асоціювалося з кіно, це буде 2 кінострічки. Зовнішнє оформлення тролейбуса – це в вигляді кінострічки. Там показані події, принаймні ми постаралися там зобразити всі події, які відбувалися в Тернополі протягом року часу, починаючи від минулої кінохвилі і завершуючи тим моментом, коли вже дійшла справа до оформлення тролейбуса. А всередині хочу подякувати особисто Ірині Мацько, яка долучилася так само до оформлення тролейбуса. Всередині так само є кінострічка, в якій описується розвиток світового кінематографа, українського кінематографа і вже тепер і тернопільського, зокрема. За час проведення 2 форумів «Кінохвилі» організаторам фестивалю вдалося вивести тернопільське кіновиробництво на новий рівень. Найбільшим досягненням є те, що вперше на Тернопільщині зніматиметься повнометражний український фільм. Результат перший – це створена кінокомісія. Результат другий – це проведено зйомки 2 фільмів і третього, де ми також приймали участь. Результат третій – підписані договори з Держкіно та продюсерським центром «Інсайт Медіа» по зйомках першого на Тернопілля за всі роки повнометражного фільму «Червоний 2», умовна назва «Червоний 2». Сформована база даних локації, які придатні для кінозйомок. Організатори всеукраїнського форуму «Кінохвиля» впевнені, у майбутньому Тернопіль стане одним з лідерів у кіновиробництві в Україні, тому зупинятися на досягнутому не збираються. Наразі йде активна підготовка до другого дитячого фестивалю «Кінохвилька», а також до 3-го всеукраїнського форуму «Кінохвиля». Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ.
Чемпіонський титул міжнародного турніру здобула команда з баразьких борців у німецькому місті Люкенвальде. 22-й турнір зібрав 19 команд з Німеччини, Росії, Польщі та України. Нашу державу представляли 11 юнаків з міста Збараж. За підсумками дводенного турніру, у загальнокомандному заліку наші спортсмени вибороли перше місце, здобувши 7 золотих, 2 срібних та 1 бронзову нагороду. На другій сходинці господарі змагань – команда з міста Люкенвальде. Третє місце дісталось російській команді з Калінінграду. Кращим спортсменом турніру визнали Богдана Бастюка, який виступає у категорії 42 кілограми. Такими подіями був насичений цей день. А я ж з побажанням вдалого завершення дня і затишних вихідних прощаюся із вами до наступного тижня. Побачимось!